На початку зустрічі люди роздивляються книги та спілкуються з автором. Інна Слободянюк, жителька Миколаєва, придбала 4 книги Андрія Кокотюхи, сфотографувалася з письменником та отримала автограф. Ділиться враженнями. Дуже люблю автора Кокотюху, сценариста, фільми і взагалі позицію людини. Ні, ні разу не бачила і дуже щаслива, що попала на так вживу на презентацію. Перший твір Андрій Кокотюха написав, коли йому було 7 років. Сьогодні його творчий доробок – 75 книг. Говорить, вважає себе медійником, а не письменником. Я пишу книжки, в мене немає всяких там красивості, в мене немає літературщини, в мене немає там описів жирних на півтори сторінки, якихось там внутрішніх монологів. У мене це все йде дія, і я не той, хто пише відчуттями, я бачу. Я завжди бачу те, що я пишу, завжди бачу цих персонажів. Деякі твори Андрія Кокотюхи екранізовані. У 2017 році відбулась прем'єра фільму «Червоний». Під час зустрічі демонстрували кадри, які не увійшли до остаточної версії стрічки. Під час зустрічі письменник відповідав на питання учасників заходу. Євген Пасічний поцікавився думкою Андрія Кокотюхи щодо російської пропаганди. Ви не побоїтесь, не боїтесь того, що, я не знаю, Захар Стрілець з другого Успенська скоро опять вернеться? У мене багато питань. Якщо був би з ним другом особистим, я ще з ним би випив би келих чаю. І запитав би більше питання, але, на жаль, лише так. Я не міг не прийти, тому що в Україні не так багато сучасних письменників, яких читають. Їх можна, мабуть, 5 людей, і один з них – це Андрій Кокотюха. Це дуже цікава людина, і до Миколаєва не так часто приїжджають такі люди. Наприкінці зустрічі Андрій Кокотюха розповів про свої творчі плани. Головною метою автор вважає екранізацію своїх книг. Володимир Степанов, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.